Привет подписчикам, гостям моего канала. На канале Сеновод следующий. У нас погода не ахти, дождь и да. Вот. Сейчас, наверное, 8 ранку. Может трошки меньше, трошки больше. Уже попорвался с півгодини назад. Вот, зняв трошки видос. Поросят познімав. Остатки. И через сегодня у нас 3 квітня, да, 5 числа їм там буде 2 місяці, хочу поважити, подивитися вес, який у них буде, ну, з тих, що залишилось, з тих, що я знаю точно, що вони 5 числа рождені. Поснімаємо, подивимося, що вони там понабирали, кнопу я важив 27 числа марта, от, в неї було 15 кг, її будемо важити по-любому, ну, і подивимося, скільки вона набрала за цей період времени. Грубо говоря, за 10 днів. А так, в принципі, все. Десь сьогодні вихідно, завтра на роботу. Думали щось поробити сьогодні, але погода не дає, дощ. Вчора, хоч погода була хороша, там трохи поробилися. От, так що так. Всім приємного просмотру, всім спасибо. Пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім привіт. Що, Нюшка? Попорились, свинки позавтракали. Да? Мань, ти поїла? Лежать, віддихають, почистив. Да? Мадемуазель, лежиш, віддихаєш? Що ти, моя хороша? Що ти? Що? Що ти? Що? Давай почухай. Давай почухай. Лягай, лягай. Лягай, почухай. Ой, та акуратно. О, свинка вже починає надвивати животик. Тюх-тюх-тюх. Поросят ще не чувствує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, 14 сосков, ну все, неробочий і все. Може 15. Ось така моя хороша, да? Ручна свинка. Все, вона лежить собі. Тихо, спокійно. Це адекватна свинка, наче. Все, отак в туалет ходить, тут лежить нормально. І коли їсти даю, вона морду суне в корито. Говорю їй, одійди, дай насиплю, вона ходить. Або коли чисто, вона все сюди жопою стане. По жопі стукнув її, отойди, вона чік отворачується. Вот. Оце мала, виходить, вона 2 березня осеменена, перший раз вроді не перегулювала. Надіємося, що все буде хорошо. Ці ашваганці устроїли побіг із Шоушенка. Коротше, чистили, чи погано закрили цей штепсель, чи вони відкрили. Коротше, вибігли, наробили шкоди. Тут калітка не стояла. З'їли пластик з станції, з автоматики. Вибігли. Вибігли сюди. Ну, бачите. Порозривали всі мішки. Ну, коротше, тут натворили діло. Да? Що, коротше, щось у сумці, типу як леп. Хто сталкувався? Що підскажете, чи може її помазати треба, то перший раз таке. Оці ашлаганці скоро 6 числа плануємо забой, якогось кабанчика піде під ножик. Свинка, по-моєму, вона чи гуляти починає, чи що, да? Рябко. От когось заколбасим. От. Ну так, в принципі, тут нічого такого. Погода у нас, звісно, не айс. Да? Мань. Зараз вийду на вулицю. Все, дощ моросить. Почистив он. Кучка вже бабла лежить. Так що, такі діла. Зараз сходимо до малих поросят, подивимося, що вони там.
секунду. Завтрак идет. Ну, повычищалось. Да? Рябчик, рябчик, чё ты? Пока никто не звонит, не спрашивает за поросят. Никому не надо. Вот, осталось их 8 штук, я уже снимал. Говорил. Это, короче, тут ходит туалет. Вот все тут ходит туалет. И он туда ходит туалет. Кнопка. Кнопка. Что ты, маленько? Это любопытно. Я тебя сейчас укусю. Кнопочка. Иди сюда. Вот это тут, короче, два выводка. Знаю точно кнопа. Вот эти два рябих кабана. Они будут 5 числа, им будет 2 месяца. Я их обязательно поважу. Ну, я 5 на работе, наверное, 6 зважу. Ну, в принципе, все хорошо. Слава Богу. Поросятки вроде себя чувствуют нормально. Хвостики закручены. Кушать есть, водичка есть. Чистенько. Убрано. Да? Кнопа. Кноп. Кноп. Вот это любопытно. Постоянно лизе. Да? Если никто не забере, может, когось на свинок пустим. Может. Подивимся. Да? Джик-джик-джик-джик-джик. Бойцы. Чего вы нападаете сразу? Кноп. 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 Ну, только хорошо. Кабасура. Рябчик, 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 рябчик. Вот такие. Чук-чук-чук-чук-чук. Та идите їжте, чого ви до мене пристали? Вот такие любопытные. Это как заходишь, жохается, а потом, ну, двери открываются, жохается. А потом, как заходишь до них, начинают гризти, граться. Ну, ось такі жевжики. Да, бойцы. Невидимого фронта. Галоши не порви, ё-моё. Сейчас уже на улице тепло. Все. Вода подключена от станции, с хаты. Уже ведра не носим сюда, да? Бойцы. Вот такие хорошики, хорошики, хорошики. Фу-фу-фу. Сумка длинная. Такая подтянутая спортсменка. Она тоже свинка. Это любопытно, да. Любопытна свинка, вона лисенька така, як наче з-под Петрена. Да? Манюня, хоча осіміняла з дюрком. Оці бойці, це чуть-чуть наче поменше. Ну, подивимося, 5-го там, чи 6-го зважу, прикинем. Оцих трьох точно зважу, подивлюсь їх вес. Ну, той рябко теж з їхнього виводка. Ну, оці, наверное, ці може теж відсюда. Короче, не знаю. Сказать точно не могу, з того виводка було 6, забрали рябу свинку, забрали рябу, забрали білу, забрали рябого кабанчика, і ще там позабирали. Ну, короче, 4 штуки тут точно з того виводка і, ну, то, що 5 числа родились, і, якщо навіть не 5. Ну, то таке, вже не столь важно. Неділя різниця, ну, суть в тому, що я знаю, що ці 5 числа, ну, і ті, хто дивляться мене, знають по-любому, що вони з 5 на 6 були рождені. Ми їх зважимо, подивимося. Кнопка була при рожденні кіло 400. При облучці там все записано, теж там в районі 8 кілограм. Отлучались на 29 день, ну, і заодно подивимося. Ну, перед продажей 27 числа я її важив. Ну, думав, може її заберуть. Ну і прикидував, там чоловік їхав за поросятами. То я пару штук зважив, прикинув. Вона важила 15 кілограм 27 числа. Тобто тиждень назад, грубо говоря, вона важила 15 кілограм. Ну, от якраз подивимося через 3 дні, за 10 днів, скільки вона набере. Думаю, кілограм. Може 17 буде в ній, 18. Да? Кнопка. Ти хорошо їла? Ну, їсть нормально, вроді все хорошо. Ну, в принципі, поки все. Всім спасибо, всім пока.